Росіяни запустили по Україні 10 шахедів. ППО збила 7. Зруйновано нафтобазу на Рівненщині. Через посилення обстрілів на Куп'янщині розпочинають обов'язкову евакуацію з 37 населених пунктів. Калузьку та Московську області Росії атакували безпілотники. У Домодєдово вибухнув і палав автосервіс. Екс-депутат ОПЗЖ замовив вбивство іншого депутата. ДБР імітувало виконання і затримало замовника. На Львівщині четверо людей загинули внаслідок отруєння газами картоплі. У Нью-Йорку акула покусала українку. Жінка у важкому стані. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини 533-го дня Великої війни. Сили оборони України стримують наступ росіян на Куп'янському та Лиманському напрямках. На Куп'янському ворог намагається прорвати оборону, однак посилення цього напрямку дозволяє нам контролювати ситуацію. ЗСУ ж продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. В районі Урожайного, південніше та південно-східніше Старомайорська мали частковий успіх. Вночі росіяни запустили по Україні 10 шахедів. 7 із них ППО збила. Масована атака безпілотниками відбулася на Рівненську область. Там зруйновано нафтобазу. Жертв немає. За даними очільника місцевої адміністрації, хімічний та радіаційний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватися не буде. А вчора росіяни атакували житловий квартал Запоріжжя. У результаті троє загиблих – 43-річний чоловік та молоді жінки віком 19 та 21 років. 9 травмованих, серед них 11-місячна дитина. Одна травмована людина перебуває у важкому стані. Єрмак повідомив, що, ймовірно, били іскандерами. Удар нанесено, зокрема, по території храму святих апостолів Петра і Павла – ПЦУ. Загалом, Запорізький регіон наразі рясно поливається ворожим вогнем. Лише за минулу добу 82 удари по 21 населеному пункту області. Сьогодні в день російська армія обстріляла Білозерку Херсонської області. В результаті було поранено людей, які отримували гуманітарну допомогу. Одна людина отримала тяжкі поранення. А опівночі росіяни скинули авіабомбу на Куп'янськ. Було пошкоджено будівлю міської ради. Очільник місцевої військової адміністрації Синєгубов повідомив, що протягом доби ворог масовано обстрілював населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Захисники відбили атаки ворога в районах Синьківки та Іванівки. До слова, влада розпочинає обов'язкову евакуацію з 37 населених пунктів Куп'янського району у зв'язку з посиленням російських обстрілів. Дане розпорядження було підписане вчора очільником Куп'янської районної військової адміністрації Канашевичем. Зараз ви бачите на екрані перелік населених пунктів, наближених до зони бойових дій, де буде проводитись евакуація. За даними голови Харківської обласної адміністрації, орієнтовно евакуації підлягає понад 11 тисяч людей, в тому числі 600 дітей. Світлі новини з темної сторони. Калузьку та Московську області вночі атакували два безпілотники. Мер Москви каже, що дрони збила ППО. Також після другої ночі в районі Домодєдова пролунав вибух, після чого зайнялася сильна пожежа. Попередньо припускають, що причиною вибуху стали газові балони. Місце загоряння – автосервіс. Крім того, Міністерство оборони Росії заявило про атаку на Севастополь 11 дронами. 2 із них нібито були збиті, а 9 – уражені засобами радіоелектронної боротьби. Стосовно вчорашнього удару по заводу у Сергієвому Посаді. По-перше, там щонайменше 12 людей зникли безвісти. І є велика ймовірність, що кількість загиблих може зрости до 15, оскільки завалище повністю не розібрали. По-друге, російське видання агентства написало, що атакований оптико-механічний завод, ймовірно, брав участь у розробці бомбардувальника нового покоління «Посланник». Про це свідчать держконтракти заводу, які проаналізувало видання. Головний виконавець проєкту – компанія «Тупалів», держзамовник – Міноборони Росії. Цей бомбардувальник буде здатний нести наявні та перспективні стратегічні крилаті ракети, високоточні авіабомби, гіперзвукову зброю, а також буде оснащений новітніми засобами зв'язку та радіоелектронної боротьби. І має надійти на озброєння до 2027 року. Ця інформація спростовує заяву губернатора Московської області, який стверджував, що нібито на території заводу переважно виробляють піротехніку. Якщо вже довіряєте українській правді, нагадую, вступайте до нашого клубу. Ми створили його, аби бути ближче до читачів, глядачів та слухачів нашого видання. Відповідно, і ви у клубі матимете можливість швидко комунікувати з редакцією. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі під цим відео.
Німецький уряд здійснив черговий транш військової допомоги Україні, серед якої є і дві пускові установки «Петріот». Окрім «Петріот», Україна отримала від Німеччини 6,5 тисяч димових боєприпасів, 10 гусеничних всюдиходів, 5 автомобілів охорони кордону, 4 розвідувальні безпілотники «Вектор». Нагадаю, вперше Німеччина передала Україні «Петріот» із ракетами до нього у квітні цього року. Крім того, Україна отримала ще один «Петріот» від США та додаткові пускові установки від Нідерландів. А це броньовані машини «Сенатор», які ЗСУ отримали від Канади. Міністр оборони Резніков показав їх у своєму твіттер. Рішення про додаткові 200 бронемашин для України оголосили ще у січні. 8 машин прибули у травні. Передача решти у процесі. «Рошель Сенатор» – маневрені бронемашини, які можна адаптувати для дуже різних задач і вважаються дуже високоякісною технікою. Їх можна використовувати для переміщення особового складу, встановлювати на них зброю, використовувати для евакуації поранених. Україна відзвітувала Пентагону про використання американських касетних боєприпасів на полі бою. CNN із посиланням на неназваного українського посадовця пише, передані Міноборони дані включають як кількість випущених снарядів, так і кількість знищених російських цілей. При цьому посадовець відмовився назвати ці цифри. Міноборони Польщі планує збільшити кількість військових на кордоні з Білоруссю. Йдеться про 10 тисяч солдатів, 4 тисячі безпосередньо підтримуватимуть прикордонну службу, 6 тисяч будуть у резерві. За словами міністра оборони Блащака, міністерство реалізує це ближче до кордону з Білоруссю, щоб стримувати агресора, аби він не наважився напасти на Польщу. Блащак говорить, що порушення польського простору білоруськими вертольотами не можна недооцінювати, адже все, що відбувається в Білорусі, координується з діями Росії. НАЗК внесло бермудську компанію «Бакарді» до переліку міжнародних спонсорів війни, оскільки вона продовжує активно працювати в Росії. «Бакарді Лімітед» є найбільшою приватною міжнародною алкогольною компанією у світі. Її продукція продається у понад 170 країнах. Серед її відомих брендів – джин «Бомбей», горілка «Грей Гус» і «Вермут Мартіні». Загалом «Бакарді» володіє понад 200 торгових марок, серед яких і одноіменний з фірмовою назвою компанії «Ром», який є найбільш продаваним ромовим брендом у світі. Після початку Великої війни «Бакарді» оголосила про зупинку експорту в Росії і припинення вкладень у рекламу, але пізніше ця частина допису зникла з її офіційної заяви. Компанія продовжила постачати свою продукцію в Росію на мільйони доларів і шукати нових співробітників, публікуючи оголошення про вакансії. Виручка російського відділку «Бакарді Рус» минулого року зросла до 32,5 мільярдів рублів. Це на 200% більше, ніж у 2021 році. Олексій Данілов – секретар Ради національної безпеки і оборони. За вже понад 3 роки його каденції багато рішень та ініціатив РНБО набули не лише широкого резонансу, але й викликали жваві дискусії щодо їх юридичної виваженості. Наприклад, закон про олігархів, який Венеційська комісія нещодавно назвала таким, що має потенціал використання у політичних цілях. Тож Данілов розповів «Українській правді», як цей висновок Венеційки вплине на реєстр олігархів, а також хто з олігархів та політиків мав найбільший проросійський вплив в Україні перед Великою війною. Чому РНБО звернуло увагу на діяльність у ПЦМП лише після початку повномасштабної війни? Та на сам кінець, чи готова влада проводити вибори в умовах воєнного стану? Інтерв'ю Софії Середи з Даніловим вже на нашому каналі. Посилання буде ще й тут. Напередодні правоохоронці повідомили про підозру в отриманні хабара нардепу від «Слуги народу» Анатолію Гуньку. Разом із 2 спільниками Гунько отримав винагороду, щоб вирішити питання з передачі в оренду підприємцю державних земель. Силовики викрили його на гарячому під час отримання першої частини хабара у розмірі 85 тисяч доларів. Згодом НАБУ оприлюднило відео з перемовинами про хабар. Тож вчора Вищий антикорупційний суд арештував підозрюваного на 2 місяці з альтернативою застави у 30 мільйонів гривень. Тим часом Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід народному депутатові Олександру Дубінському у вигляді особистого зобов'язання на 2 місяці. Відповідно до рішення суду, він має носити електронний браслет, за вимогою має прибувати до слідчого та повинен здати закордонний паспорт. Працівники ДБР затримали колишнього депутата з Вінниччини від ОПЗЖ, який замовив вбивство іншого депутата.
Судячи з усього, таким чином він хотів допомогти своєму батьку. Батько затриманого є чинним депутатом Жмеринської міськради від ОПЗЖ. За даними «Української правди», йдеться про Віктора Жеребнюка. Він на початку повномасштабного вторгнення виїхав з України та фактично не виконує депутатські обов'язки. Кілька місяців тому у нього загострився конфлікт з іншим депутатом на тлі блокування розгляду місцевою радою його особистих та бізнесових питань, пов'язаних із відведенням земельних ділянок під будівництво. Тож син вирішив допомогти батьку та намагався організувати замовне вбивство члена постійної земельної комісії Жмеринської міськради. Організатор знайшов посередників, яким доручив підібрати виконавців та надав їм інформацію про майбутню жертву. За виконання пообіцяв заплатити 8,5 тисяч доларів. Працівники ДБР імітували вбивство, зробили постановочні фото, які посередник продемонстрував замовнику, та після передачі оплати затримали організатора. Йому загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Тюремний строк отримав ще один поплічник Віктора Медведчука, який готував держпереворот в Україні на початку повномасштабного вторгнення. Загалом троє українців та один росіянин розробили план держперевороту і намагалися синхронізувати його з початком Великої війни. Зокрема, хотіли захопити владу через підконтрольні громадські організації у Києві та інших регіонах. Ці прокремлівські осередки мали ініціювати проведення в Києві так званих національних зборів. Там організатори планували затвердити резолюцію та оголосити про відсторонення президента України, розпуск Верховної Ради і уряду. У разі відмови планували перейти до силового сценарію. Для цього вони формували власне бойове крило, до якого намагалися залучити 500 озброєних осіб. Наразі засуджено четвертого з організаторів. Двоє українців вже відбувають реальні покарання, а росіянину, який є військовим розвідником за фахом, суд виніс вирок заочно – 10 років ув'язнення. На Львівщині четверо людей загинули внаслідок отруєння газами картоплі. Трагедія сталася в селі Повітно у підвальному приміщенні двоповерхового житлового будинку. Люди зайшли у підвал, де зберігалася картопля, та, ймовірно, втратили свідомість через вдихання газів. Серед загиблих – літня жінка і троє чоловіків середнього віку. Висока концентрація газів могла виникнути через процес гниття картоплі. Під час розкладу органічних матеріалів виникають різні хімічні реакції, які можуть виділяти небезпечні речовини. Нагадаю, скориставшись ось цим QR-кодом, можна не особливо напружуючись допомогти дітям, що живуть у прифронтовому місті. Ми спільно з фондом Save It продовжуємо збирати кошти на облаштування укриття для Миколаївського ліцею номер 55. Загалом необхідно зібрати 4 мільйони гривень. Долучайтеся до збору. Що тим часом відбувається у світі? У французькому місті Ла-Рошель вранці виникла велика пожежа на силосах для зберігання зерна. Попередньо вважають, що займання походить від механізму підйому і транспортування зерна всередині силосу. Станом на 16-ту годину до секції із тисячами тонн зерна вогонь ще не дістався. Довкола палаючих силосів встановили периметр безпеки 100 метрів. На місці працюють 96 пожежників, і їм на підмогу їдуть додаткові. Порт у Ла-Рошелі є ключовим для французького зернового експорту, а сама Франція – один із найбільших виробників зерна серед країн Європейського Союзу. У штаті Юта правоохоронці під час спроби арешту застрелили чоловіка, який погрожував вбити президента Байдена. Сталося це, коли спецагенти ФБР прийшли заарештовувати Крейга Робертсона, якому загрожували 3 кримінальні звинувачення, у тому числі за погрози президенту та протидію співробітникам поліції. За даними слідства, у нього була снайперська гвинтівка та інша стрілецька зброя. Останні з онлайн-погроз від Робертсона на адресу Байдена пролунали перед поїздкою президента до Юти. Робертсон прямо написав, що з цієї нагоди, цитую, «витре пилюку зі своєї М-24». Чоловік останніми місяцями також погрожував іншим політикам-демократам і прокурорам, які ведуть розслідування проти екс-президента Дональда Трампа. А у столиці Еквадору під час передвиборчого мітингу застрелили кандидата в президенти Фернандо Вільявісенсіо. Він був убитий 3 пострілами в голову. Генеральна прокуратура Еквадору повідомила, що в результаті нападу також було поранено 9 осіб, у тому числі кандидата в депутати і 2 поліцейських. Поліція розгорнула операцію з пошуку винних у скоєнні злочину. При цьому місцеві ЗМІ пишуть, що ймовірний виконавець вбивства був важко поранений після перестрілки зі співробітниками Служби безпеки. Його нібито доставили до суду Кіто, а звідти перевезли до медичного центру, де карета швидкої допомоги засвідчила його смерть.
Лідер Північної Кореї Кім Чен Ын замінив головного генерала. Начальник генерального штабу Пак Су Іль обіймав цю посаду близько 7 місяців і був звільнений без пояснення причин. Кім також закликав до збільшення виробництва зброї і розширення військових навчань. Північна Корея має намір провести військовий парад 9 вересня, відзначаючи 75-ту річницю Дня заснування республіки. А з 21 по 24 серпня США і Південна Корея планують провести військові навчання, які Північна Корея розглядає як загрозу своїй безпеці. У Нью-Йорку вперше за багато років акула покусала людину. Жертвою нападу стала українка – 65-річна Тетяна Колтунюк. Акула вкусила жінку в ліву ногу, коли вона плавала біля пляжу Rockway Beach на 59-й вулиці. Рятувальники витягли потерпілу з води і надали першу допомогу, а потім доставили її в лікарню Ямайки в критичному стані. Речник МЗС Олег Ніколенко повідомив, що консули звернулися до лікарні, щоб отримати детальну інформацію про її стан, а також встановлюють зв'язок з її рідними. Це був найсерйозніший напад акули у водах Нью-Йорка принаймні з 50-х років минулого століття. Судячи зі сліду від укуса, це була молода біла акула, але могла бути і тупорила або пісочна. Наразі це все. Поділіться випуском ОП «Стрічка» і тисніть вподобайку.